інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Покарання за неправильне паркування. Відсьогодні в Україні діють нові правила дорожнього руху. Подвійні штрафи очікують на водіїв, які паркуються у забороненому місці, а відтак створюють затори і небезпеку для пішоходів. За порушниками будуть стежити не тільки патрульні, але й інспектори парковки та відеокамери. Протоколи виписуватимуть за відсутності водія та залишатимуть на лобовому склі. Якщо машина припаркована на проїжджій частині, викликатимуть евакуатор, що відвезе авто на штрафмайданчик. Тоді власникові доведеться сплачувати не тільки штраф, але й транспортування автомобіля. І до інших подій. Оновлений логотип «Укрзалізниці» презентували у Києві. Далі матеріал наших колег зі столиці. Такий вигляд мають оновлені вантажні вагони. А ось пасажирські. На світлому тлі сині літери УЗ, збоку смуги, які, за словами дизайнерів, символізують рух локомотива. А простір між ними – це нібито вікна, які зливаються в одно. Ми зупинилися на синьому кольорі, бо, по-перше, на будь-якому міжнародному вокзалі, коли прибувають поїзди, тільки наш синього кольору. Тому здалеку видно, що це український потяг. Логотип вибирали з 20 варіантів. Роботу над ним закінчили кілька діб тому. Логотип мав бути розроблений безплатно. Такі умови конкурсу. Хто хоче, погоджується, хто хоче – ні. Керівник «Укрзалізниці» Євген Кравцов розповідає, задля нового логотипа старі вагони перефарбовувати не будуть, щоб заощадити гроші. «Укрзалізниця придбає нові вагони, проводить капітальні ремонти, проводить планове перефарбування, заміни і так інше. В цьому процесі ми замінюємо логотипи. Окремо проводити роботи по, так би мовити, примусовій заміні логотипа ребрендингу ми не будемо». Логотип також з'явиться на формі працівників та на інвентарі. Поліна Рова, В'ячеслав Машковський. Новини на Першому. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вийшов із боротьби за Кубок України. В одній з 16 змагань миколаївці із рахунком 3-1 програли господарі поля «Мінаю» із Закарпаття. У середині першого тайму зі штрафного пенальті рахунок відкрили закарпатці. І після перерви господарі забили ще два м'ячі. Миколаївці ж активізувались під кінець гри. Віктор Берко пробив гол із штрафного, змінивши фінальний рахунок матчу на 3-1. І з таким результатом футбольний клуб «Миколаїв» у цьому році завершує змагання за Кубок України. І цього тижня буде реалізовано один з проєктів переможців громадського бюджету 2018 «Містечко дружби». З його авторами, головою правління Ради національних товариств Лолітою Каймаразовою та головним режисером «Містечка дружби», провідним методистом театрального жанру обласного центру народної творчості Тетяною Скупченко, ведуча програми «Тема дня» Анета Рашевська зустрінеться у прямому ефірі о 19:20. Свої запитання ви можете поставити за телефоном 76 92 33. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.